ходить. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Молодець, представте. Я Ірод цар, я володарок вічний. Загрозу від рожденого дитяти я відвернув. Отак для себе звичай. Указ всіх немовлят поубивати. Але у ті, що українці звуться, то більш хахли. Ну, в общем, малороси. За моя та ще й за правду б'ються. Пощади до сих пор ніхто не просить. Вони гадають, їм Христос поможе. І самостійні вже провозла сили. А голод соловки забули, може? Совдепом побідить не хвати сили. Бо запомічників я вірних маю. При владі слуг, у страхові народ. Бо як це всі мене, я добре знаю. Прихватизуємо всіх сейчас. Вперед! Гей, ви, родчуки, стрибай на спини, щоб самостійним будь ніхто не звик. Та поможіть мені для України офіційний встановити язик. А нині головне – вбити Бога, що він народу волі не зіслав. І тоді до мене вка було дорога, і буде тільки те, що я сказав. Моя сваволя меж не знає, не силі, серце не сприймає твою жорстокість. Тож ти за твої страшні злодійства загинеш, Іроде, на рік. Ти чуєш, Іроде, страшить, бо всі ми разом, чуєш разом. Тебе скараємо мечем, що ти гострив дитині Божій. Судив Господь вам кращу долю, прийде кінець розпуці й болю, ще цвітемо, гарить світ весь український славний рік. Благословені, будьте люди, хай добродою з вами буде, лахай Господь в серцях народу, без єдні спир і згоду, а все козло він старадиться. Слава Богу, слава Богу, можемо йти в дорогу. За наш народ! Щоб у ніч таку страшною, в таку темінь мандрувати, напасті собі шукати. Чи не краще в хаті сісти, добре випити і з'їсти? Хто вклонитись хоче Богу, той збирається в дорогу. Чи там холод, чи зима, чи перешкод йому нема. Можете йти свобідно, служити Богу гідно. Зачекайте, християні, я лише козу продав, піду з вами в Божий храм. Розказати про новину. Я не можу зрозуміти, через що тут радіти, через немовля прокліли, всі чомусь такі щасливі. Thank you.
Лютий і завзятий, стою тут перед тобою, в руках з гострою косою. Робив ти лихо на землі, гориш у пеклі, у смолі. Ага, а ось і я. Мене прислав сам сатане забрати іроду душу. Сьогодні з радістю я мушу в пеклі чорною. Тут ірода, людського ката. Кожен з вас запам'ятав, як важко іроду мирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити. Та... Спілка української молоді, ось так вона. Давайте їх підтримаємо, будь ласка. Вони будуть щедрувати, колядувати, співати. У них, як ви бачите, є навіть твоя собственна шовка. Тобто зараз ми це бачимо. Христос народився! Ми вам продемонструємо вертеп 18 століття. За списками Галагана. В основі нашого вертепу є дія, яка була складена дуже давно. Ми її трошки модернізували, але представляємо на ваш суд. Пісня вечір, молитві час. Христа народжений, порятуй всіх нас. Постаньте від сну і благо сотворіте. Народженого Христа повсюди возвістіте. Небом земля сталась, як Бога діждалась. Де твориться архангелів, там треба і янголів. Бог сьогодні народився, небом земля сповнилась. Трепещуть архангели, служать йому янголи. Небо славою сповнилось, всі язиці об'явились. Веселіться, родіти, я славний Бог! По всьому світі стала новина, Діва Марія сина родила. Сина свого сповела. Ти небесний царю прийшли, мені дари цього дому господарю. Ти небесний царю прийшли, мені дари цього дому господарю. Зійшли янголи з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Три свічі воскові шири, Шокові, Ісусові, Христові, Трійці інші воскові шири, Шокові, Ісусові, Христові. Ось я вас віз, з неба до землі, прийшли янголи, Діві Марії. Піють Божі пісні, Господні, небісні радощі приносять. Піють Божі пісні, Господні, небісні радощі приносять. Востаньте і радійте, яко все приспіло. Різдво спасове пророками напророчене. Ісус народився від Діви Богородиці. Встаньте і славте Його всюди. Нехай знають всі наші люди. Всі люди, народженого схваляйте, ти вертепе, звеселися, все, бо в тобі Христос родився. В остронім псалтирі Христа славлять у всім мирі. Віл, віслюк його вітають і пастирі прославляють. Народженого, явленого, іло ясно, безсловесно покладено. Ова радість стала, яка не бувала. Небо звізда ясна,
увесь світ засіяла, на вертепа обрізна ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, діли воплотився, як чоло. Просимо тя царю, просимо всі нині, даруй долю, верни волю нашій матір Україні. Даруй долю, верни волю нашій матір Україні. Хай нам мирі жити, тобі угодити, і з тобою тобі праздні, тобі віки жити. І з тобою тобі праздні, тобі віки жити. Цей спірок гряде в країні Вифлеємській. Полонити всі храми, щоб зіскати Христа народженого. З воїнством превеликим. І волівши він у своєму повіті, народжених сьогодні, всіх дітей ізбити. О, іроде прокаянний! О, іроде прокаянний! Ідуть троє царів ко Христу содари. Царі і товариші, куди ноги ваші? Куда дари і поклони ваші приношаша? Ко Христу первісточку поклін віддавати, щоб у милості його вік перебувати. А где ж он родился? Ежели в моем царстве, то не запрещаю. Идите, ищите, прошу и меня о нем возвестите. Ведь и я пойду ему поклонюся, яко перед сильным царем смирюся. Іде звізда чудна, звостокна полуна, на Вертепом сіяє, трьом царя уявляє. На Вертепом сіяє, трьом царя уявляє. Прийшли тя вітати, смирено поклін тобі віддавати. А за царями і я з дарами, до тебе, Христе, йду з молитвами. За український нарід, родину, за обездолну нашу в країну. І тебе просим, дитятко Боже, як бідне серце просити може, змилосердя Боже над нами, над нашим краєм та над братами. Пошли долю, верни волю, додай снаги, сили та світла. Щастя дай Боже народу і многое-многое літа! Куди, царі, ти бажаєте? Чи не до Ірода знову? До Ірода знову! Інший шлях товчить, вірте цьому слову. Ірод вам тоді у нього говорив лукаво. Ви ж не слухайте його, а йдіть направо.
вдячними ми вам, янголи, а найпаче Богові, що на шляху наші нам казав дорогу. Проводіть нас, янголи, небесні, красиві, щоб не мав нас в руки ірод той брехливий. Янгол нам віщає, на путь наставляє, іншим шляхом ідіть, до ірода не верніть. Волхви повернули, вироди набувши, пішли додому, біди не набувши, пішли в краї свої, Христа полюбивши, хочуть з ним у мирі жити, вік йому зложити. Какой урон нашей царской славе! Насмеялись надо мной в моей же державе! Я послал их в Вифлеем, чтобы испытать их о чудесном этом рожденном дитяте. Но они мне о нем весь не известили, как простого мужика меня обольстили. Раскаленная утроба невесть, что чинить дитя царь, и кто может меня осудить? Пошлю верные рабы, чтоб его убить. Сытно мои воины у меня вам жить! Сытно, царь! Верно, вы должны мне теперь послужить. Государь, по что вы нас опять позвали? На часах вы верно мы стояли и твои приказы завсегда угоняли. Да не может же воек такого остаться, что посмел бы кто над тобой в державе смеяться. Однако же волхвы меня смеяли, да царский указ ногами попрали. Обойдите мои грады, все мои пределы, убивайте всех младенцев, где бы ни узрели. Государь, твой приказ выполнить готовы. Мы нам всех врагов твоих наложим оковы. Ирод царь за Христом гонялся, и за ним дуже побывався. На тебе не держаться, по вершине не держаться. Твою полноти. Дети не держаться, повечили не держаться, маю повнати. І родиха, як ти є, зачула, що зірвалась у царя Петруга. Зупилася свіча боса, і як є просто волоса, йому нас дої. Зупилася свіча боса, і як є просто волоса, йому нас дої. Він лежить, ледве дух от води, обичина, круга в нього ходить. Йому в очі заглядає, просто духи доганяє, ще й пристанови. Йому в очі заглядає, просто духи доганяє, ще й пристанови. Усі города, где ты побывали, це ти на сплотівському сасовому засався, і ще довго за нього батьків рівнався. Це послідня жива дитина перед тобою, так мати хоче замінити її смерть собою. Я царського слова не можу змінити, повелівали не мать, а сина убити. Змилосердись, царю, верни моє чадо. Нащо його били? Воно ж іще младо. О, іроди беззаконний, мучителю стопекельний, яку ти в дітях вину обрітаєш, що мечами від сусів наших підриваєш? Полна, баба, полна шуметь, або бітам нечого жалеть. Ступай, баба, ступай, сусь виля сильніє тачілі. Хоч рахвіле, глянь діти ці, оживають, а оживають ті діти нині, мої святині, за Бога сина, їхня провина, їхня провина. Сина нам приводили, про якого дітей вбивали, так і запитав, діти хоч пропали, душі їх заставили, за життя утрату. Прийняли за
дійте й убивали, захист запитав. Діти хоч пропали, душі їх заслали, за життя одразу прийняли заплату. Прийняли заплату. Увы, какая всех времен сделалась перемена. Думал я уж вечно жить, а сблизится, наверное, кончина. Однако же и сам со смертью сражаться буду. Более верные мои, станьте у порога, и до смерти убежит, звите на подмогу. Що ти, Ірод наситний, нащо це болтаєш? І мене убити сам повіліваєш? У смолі ти, гаде, скоро будеш знати, на вині чортих побивати. Зайди, брате, дуже мені по собиці, і цього кропиці замельку звільни. Я прийшов, подруженько, та він апарат, і бувають, що так і запеклі гад. Хіба ти не хочеш брататися зі мною? Підіймайте сестру Косу, вдари його по голові, щоб затягнули тутешніх, хто над ним головний. Хіба ж ти мене стращаєш? Та чи ти мене не знаєш? Ась єсмь цар, богатий славен, і ні єсть ніхто мені не равен. Слава пройде, богатство скоренько минається цієї коси, достатньо одного замаху, і помреш ти, чоловіче, від самого страху. Косі ти старе траву своєю косою, ні тебель костлявая сравниться со мною. Я могуществом і силою тебе уничтожу. Цю, дурненький, я навіть з тебе насміюся, бо нікому в світі я не поклонюся. Я з усього світу найважніша пані, я одна цариця на всі ваші страни. П'язів, царів, владою своєю, усіх посічу косою своєю. Загризався проти смерті та вбити косою. Воно пекло зараз візьме і тебе з собою. І ти завжди там будеш, завжди перебувати. Здихай, царю Іроде, окаянний катер. Друже мій любий, друже прелюбезний, довго я чекав на тебе, глибокий бистрі. Ось так беруть, ось так несуть розкішників світу. Пані ж видать не можуть прибувати тут. Навідав же він шість трибиця, і царство його в кінець розгалириться. Заслуга його знатна і всім явна, зате пекельна бездна наготованна. О, Іроде проокаянний! О, Іроде проокаянний! Відріть же, люди, немічні очі, зло покареним завжди буває. Вже не родився спадше всім керує, ласку силає. Да засвітиться сонце волі до вас, добрі любі, нехай поміж вами горя не буде. Шануйте віру, шануйте мову, будьте щасливі, будьте здорові. Щастя і миру у вашу хату, будьте веселі, будьте багаті. А ми, браття, далі поспішаємо, Христа і Богу пісні заспіваємо. Тобі, нині, тобі, пане господарю, радуйся. Народився, а що третій праздник?
Я триводу крища, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Святкує вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, ой, радуйся, земле, синка Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Ой, родися, земле, син Божий, народився.